привіт, друзі! Як у вас справи? Я втомився. Я гуляв і вирішив, що мені не подобається та стежка. Вона надто складна і там величезний пагорб. Тож я пішов на іншу, яка здавалася легше, але я загубився. Дійсно загубився. Після годин кружляння я потрапив у щось коричневе і смердюче. Впав у колючий кущ, і на мене напали дикі бджоли. Насправді, то була непростіша стежка. Я бажав би ніколи не знати про неї. Це був неправильний вибір. А знаєте, що було б правильним вибором? Поглянути на сьогоднішній супервірш. Псалом 22, вірш 3 каже: «Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості». Певно, я мав спитати Господа, яку стежку сьогодні обрати. Це точно була не та, яку обрав я. Ви знаєте, що Господа називають добрим пастирем? І якщо ви дивилися усі наші вірші, то знаєте. Його так називають, бо як пастух шукає кращі стежки для своїх овець та захищає їх, так і Бог піклується про нас. Іноді Бог хоче, щоб ми пішли стежкою, яка здається складною. Проте, якщо ми довіряємо Його керівництву, Він завжди виведе нас на вірний шлях. Він бачить перепони, які ми не спроможні побачити. І коли ми стомлюємося і не можемо вже й кроку ступити, Бог дає нам сил рухатися далі. І Він забезпечує нас усім необхідним для успішного завершення подорожі. Стежка, якою Бог веде нас, робить нас сильніше і приносить Йому честь і славу. Коли ми славимо Бога через послух та довіру, то показуємо людям нашого люблячого пастиря. Тож, посвятіть Господу усі ваші шляхи, і Він наставить вас на вірну дорогу. І ви не загубитеся і не кружлятимете на місці. Хочете більше дізнатися про Боже керівництво? Завантажте безкоштовний застосунок суперкниги і прочитайте сьогодні ж. У ньому є веселі ігри та серії суперкниги. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі, мега-друзі!